Швиденько перемикається відео, якщо не хочеш добряче посміятися. На тебе чекають улюблені ведучі, їхні фейли та епічні ситуації зі зйомок, що залишились поза кадром. Так, Жорік, погнали. Ну, дуже класні окуляри. В таких очечах любому щука дасть. Хорошенька. І зійшла. Але не всім. Ловити також трошки треба вміти. В нашому випадку виглядати десь так. Типа, беруть полум'я, яке буде вилітати за периметр нашого донця. Твою мать, нехай. Я теж слышав. Заби, думаю, що я намагаюся їх перекричати, і тому квакають ще голосніше. Це дозволяє проводити не тільки крупні воблери. Хочете, я вас ще раз налякаю? Ні. Апа! Клас! Катушка офігенська. Іначе я б її в житті не розробив би. А якщо не подобається, йдіть лісом. Справа в тому, що до вибору треба підходити дуже серйозно. Зайти на сайт IBIS, повтикати туди-сюди, потім нажати не на ту кнопочку і сказати. Я люблю тваринок, Ромчик. Я нічого не подумаю. Шайтанама! Це мало трапитись. Рума, там із загальних ще нюансів, це те, що всі ці коробки в кришці мають отвори. Ох, холодно да як з вашими зйомками. Після фотосесії рибу бажано відпустити. Британські вчені встановили, що твічинг – це найчастіша мотивація переходу до кастингової снасті. Твічиш? По буквам. Годівницями. Також ми досить часто використовуємо ці катушки для ловлі товстолоба. Правильно говорити твердачом, коротше. Ай, блядь. Ай! Мені подобається. Держав мені, будь ласка. Мені подобається. Так, о, блін. Ага. Ну, от такий кусок шнура десь. Ну, 70, десь так, да? Трохи менше ще. Трошки менше, ніж 70 менше, так? Ну, це рибацькі 70, а це звичайні. Це як є гуцульський кілометр, так же є рибацький сантиметр. Ракета. Раз, два, три, чотири, п'ять. З рифмами копець дружу.
Бля! Посміялись? Можна і ділом зайнятися. Наприклад, підписатися на канал і увімкнути дзвоник, щоб не пропустити нові відео.